Я Ройко Михайло Григорович, сім'ї багатодітний, 13 дітей з батька. Я по такому питанню. Пошлася така. Сумня. І це є. Я почув таке цю сімілітацію, що там має звільняти Зіною Богдановича. І це є. Скажіть мені одне. Хто дасть гарантію? Хто тут керівник Майдану? Скажіть мені. Вас тут питання не задають, питання. Ні? Ні, виступає. Я по регламенту. Я як громадянин Корія маю свою точку зору. Хто дасть гарантію 100%, що замість цієї людини стане так, хороша набагато лучша людина? Ганьба! Мені ганьба! Мені ганьба! Я прожив! Де на полі Грицю? Я вам таке питання. Ми прожили при вашій власті. Наша сім'я зверталася до вас. При власті до Порошенки. Нас Збройних Сил зробили аферу. Ви не полугодина. Дайте, будь ласка, сказати. Дайте, я не сторонник його. Я не сторонник його, я за правду заїсти. Ганьба тобі разом з їх, ти має лікарування! Подожди! Хлопці, давайте здорові слово! Давайте здорові слово! Я маю право стати, я представник громади! Ігор Іванович! Всі говорили, як ясно, так. Ігор Іванович, він має право на 5 хвилин. Скажіть, будь ласка, людина звала 2 роки при власті, а в нас, Кобила Олександр Васильович, 7 літ. Гайплюсики, смітюсики, бар'єрики. Чого його разом не звільняємо, скажіть? Об'ясни, якщо не заправ. Ви вибирали. Ми його не вибирали, які є поселені. Це не ви вибирали. Якщо ви забрали, то вибирайте і вибирайте. А ви розкажіть, що не пішло. Вибирайте громаду, вибирайте голову. Це що в цій жінці? Ви за всі заправу зрініться, так? Давайте ми трошки туди розглядаємо, тільки говорити, кричати, коли ми перебуваємо. Зараз. Ну, почекайте, я ж веду сесію, а не хтось. Хай докаже, щоб не перебували, ми зійшов без трибуни. Та й все. Докажіть. Анатолій Грицюк, міський двір. Ми пережили Ладу Ющенку. Володимир Юрій Володимир Тимошенко ти є. Що далі, скажіть? Як ви будете перетерити? Такого виступу таких майданів не було? Не було. Не поняв? І припущено не було. Ніколи силовики не стояли. Подождіть, не кричіть з трибуни, подожди, успокойся перед ньом. Вам дають мудру відповідь. Нам ця людина в селищі обіцяла, стань сюди. Нам ця людина в селищі обіцяла. Цю літом зробити таулія, така машина. Зробити, навести обладнання на машину таксі і поремонтувати дороги. І ми з ним подержимо, що чоловіка є. Екс-трибуни! Я вийду, пареньок, звідси, вийду! Екс-трибуни! Екс-трибуни! А ти зайдеш сюди, да? Ти сюди! Так. Ти сюди! Пальці, хай не тихай, лише! Так, шановний, все. Наглец, бачу чи ні? Слухай. Ти зараз, що тебе лучше буде сам питати? Шановні представники громад,